Встрітення Господнє – одна з важливих дат у церковному календарі, яка щорічно відзначається 15 лютого за старим стилем. За сучасним григоріанським календарем – Встрітення 2 лютого. В язичницькі часи воно ознаменувало зустріч суворої зими з теплою весною. Однак пізніше набуло релігійного сенсу. Це свято розповідає нам про одну з подій земного життя Ісуса Христа, коли Господь, будучи ще немовлям, був принесений в Єрусалимський храм своєю матір'ю, дівою Марією, для того, щоб виконати одну з постанов закону Мойсея старозавітного і посвятити символічну дію, звершити, посвятити цю маленьку дитину Богові. З церковнослов'янської мови слово «стрітення» перекладається як «зустріч», яка описує значущу та важливу подію в житті Ісуса Христа. Цього дня зустрічаються старий і новий заповіти. І ось це дуже важливо, тому що це нагадує кожному вірянину, кожній віруючій людині, що наш християнський шлях, він покликаний до того, аби в результаті вибудувати стосунки з Всевишнім, щоб відбулася зустріч, щоб кожен християнин чи християнка, вони пережили особисте стрітення з Богом, особисту зустріч. І ось це свято, більше ніж всі інші свята, нагадує нам про цей дуже важливий аспект. Цей день особливо важливий для вірян, тому кожна віруюча людина повинна прийти до храму, посповідатись, причаститись. Також сьогодні проводиться особливий обряд для освячення свічок. Є таке поняття «стрітинські свічки». Саме в цей день читаються особливі молитви для свічок, котрі потім використовуються для домашньої молитви. Коли людина віруюча вдома звертається до Всевишнього із молитвами, своїми проханнями або з подякою, то запалюються, як правило, стрітинські свічки, освячені саме для цих домашніх молитовних потреб. За погодою наші предки пророкували, якими будуть весна і літо, а також розповідали про майбутній урожай. На стрітення з'явилися великі бурульки, що звисають з дахів, буде багатий врожай кукурудзи. Напередодні свята ясне небо, гарно вродять фрукти та ягоди. Сонячна і безвітряна погода обіцяє хороший сезон для пасічників. Дощовий день до спекотного літа, а якщо йде сніг, чекайте на пізні заморозки навесні. Сьогодні потрібно пробачати всі образи, повернути борги. Як правило, після свята можна вже починати весняні справи, переганяти худобу, білити дерева, готуватися до посіву. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.